Мир вам! З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас 7 лютого 2024 року. Вже не одна людина звертається до мене за послугами з чорної магії в плані наслати порчу, покарати ворога. І я всім відповідаю і хочу сказати публічно. Мої дорогі, у 2024 році я, продовжуючи свою місію від вищих сил, вже фактично завершив той етап проходження через чорну магію. І я розвиваюся далі в трьох ключових напрямах. Перше – це екстрасенсорика, я екстрасенс. Другий напрям – це таро і робота в цілому з картами. Це і допомога людині, вирішення різних ситуацій з допомогою таро тощо. І третій рівень – це цілитель, a healer. Тобто я, як екстрасенс, провідник енергії вищих сил, допомагаю людям 2024 року через свої відеоролики духовні зцілюватися і проводжу окремо цілительні сеанси. У зв'язку з тим, що я взаємодію з світлими енергіями, я мінімалізовую роботу з чорною магією. І я не берусь за порчі, прокляття, покарання ворогів. Вам треба інші майстри, хто практикує з цими енергіями. Тому що тут розділитися вже не можна. Я іду і рухаюся цим духовним шляхом. Звісно, я майстер-дворучники і чорномагійні практики, техніки, які я можу практикувати. Але я волею вищих сил з 2024 року майже чорною магією більше не займаюся. Цей етап потрібно було пройти в моєму духовному розвитку. Така була воля вищих сил. І вже з 2024 року воля вищих сил, щоб я допомагав людям як екстрасенс, таролог та цілитель. Всіх благ, з повагою, Любомир Богоявленський.